Отже, наша наступна лабораторна присвячена моделюванню чашки з гравуванням. Ми будемо використовувати теж сам додаток Autodesk Fusion 360 для цього. Отже, відкриємо Autodesk 360. Створимо ескіз на цій площині та надамо таким же чином 50 мм. У цьому ескізі коло натиснемо Finish Sketch, завершити ескіз. Далі створимо додаткову площину of same play на, наприклад, ось такої висоті. Створимо констракт offset plane ще одну для утворення фігурної чашки. Створимо ескіз на другої площини, натиснемо Locate та створимо коло трохи більшого діаметру. Finish Sketch, створимо ескіз на верхні площини Locate та коло діаметром між цих двох. Приблизно ось таким чином три кола створили на різноманітних висотах. Далі за допомогою команди Loft створимо форму для цього келиха. Знизу тим ж самим чином створимо філет десь на 5-10 міліметрів, сантиметрів, пробачте. Та за допомогою команди Shell надамо товщину стінок, нехай буде 3 міліметри. Ось такий елемент. Далі потрібно створити, пробачте, ще одну offset plane на боковій поверхні та створимо ескіз на цьому додатковому плейні. Створимо за допомогою Fit Point Spline форму для нашої наступної гравюри, наприклад, у вигляді ось такого серця. А далі скористаємось Mirror для того, щоб цей елемент відразити за ось за вертикальною лінією потрібно відразити. Потрібна лінія відраження. Створимо за допомогою Line пряму. Скористаємось команду Mirror, беремо цю пряму, натискаємо ОК, цю пряму ми видалимо, натиснувши Delete на ній. Ось створена форма профіля для нашого майбутнього гравіювання. Далі нам потрібно буде зробити наступне. Спроєктувати цю форму на циліндричну поверхню келиха. Для цього ми створимо ескіз у будь-якій площині, а після цього беремо Create Project, обрати Project to Surface. Натискаєте Project to Surface, обираєте Face, поверхню, на яку ми будемо проєктувати, та обираємо криву, яку ми будемо працювати. Обидві елементи кривої. Уберемо Project Link, натиснемо ОК. Та натиснемо Finish Sketch. Далі відкрити папку Body та зніміть індикатор видимості тіла. Нам потрібно
видалити всі скетчі, тобто відмикнути всі скетчі, щоб вони не заважали. Далі перемкніть до вкладинці, яка має назву Surface. Обираємо кнопку Patch, виділимо цей об'єкт та оберемо створення нового тіла. Натиснемо кнопку ОК. Ми створили патчеву структуру, але їй потрібно надати об'єму. Нагадаю, що ця структура знаходиться з зовнішнього профілю нашої келиха. Отже, нам потрібно надати об'єма за допомогою команди Create Thickness товщина. Обираєте Direction Symmetric у обидві сторони. Обираємо цей елемент і надаємо товщину 1 мм, тобто 1 мм у один напрям та інший напрям. Натискаємо кнопку ОК. Ми створили New Body, нове тіло. Активуємо відображення цього келиха. Звертаємось до пункту Solid. Нам потрібно вирізати цей елемент. Отже, ми використовуємо команду Modify Combine. Обираємо перше тіло Target Body. Обираємо наступне тіло Tool Body. Та обираємо операцію, яку ми виконуємо. Cut. Операція вирізання. Та натискаємо кнопку ОК. Отже, ви бачите, що ми зробили цей елемент. Далі нам потрібно буде створити ручку. Десь створимо ще додаткову площину офсет. Висота ручки нехай буде, ну, десь вона починатись ось тут, наприклад, на 40 мм. Тискаємо кнопку ОК. Створюємо скетч на цій додатковій площині Lookit. Обираємо проєктування, Project. Та обирайте поверхню. І натискайте ОК. Finish Sketch. Тобто ось... пробачте, я проєктування зробив не з тієї сторони. Обираємо тип Body у проєктуванні, наводимось на цей елемент та натискаємо ОК. Ми бачимо, що була створена ось така окантовка. Натискаємо Finish Sketch. Далі нам потрібно... мабуть... ще один елемент створити додатковий. Construct Offset Plane. Натискаємо ОК. Та спроєктуємо ще бокову грань цього елементу. Ось таким чином.
Далі нам потрібно зробити площину, додаткову допоміжну площину, наприклад, яка буде тангенційна до точки та поверхні. Вибираємо поверхню, та нам потрібна ще одна точка. Щоб встановити цей плейн до потрібного місця. Чи згори, чи знизу. Наприклад, ось таким чином. Далі створимо декілька площин допоміжних для моделювання ручки на базі цієї площини. За потреби. На першій площині створимо ескіз. Зробимо коло. Ну, діаметром нехай буде 5 мм. Отже, після створення першого кола нам необхідно вимкнути тіла та непотрібні скетчі, видалити наступний плейн, зробити на ньому ескіз та зробити на ньому форми еліпса наступний елемент. Наприклад, ось таким чином. А далі ми створимо ще один елемент на останньому плейні. Нехай це буде коло, це не дуже важливо. В даному випадку натиснемо Finish Sketch. Активуємо цей елемент. Розташуємо потрібним чином ці об'єкти, обираємо Sketch Object для виділення та зміщення їх у потрібні місця. Ось такий елемент. Натиснемо OK. Оберемо наступний елемент. Та розташуємо його у потрібному місці. Наприклад, ось таким чином. Далі нам буде потрібно створити лофт, як і в передній нашій лабораторній. Цього об'єкту до цього та до ось цього об'єкту. Тискаємо ОК. Отже, ви бачите, як виглядає ця ручка. За потреби ви ескізи маєте змогу змінювати, регулювати. Можливо, трохи змінити розташування та угли оберту відповідних елементів. Завдяки чому ви маєте змогу змінити форму цього хвостика, наприклад. Наприклад, потрібно його збільшити.
Отже, для цього ви маєте змогу змінити місце розташування елементів чи форми. Наприклад, це нас влаштовує, далі нам потрібно зробити візуалізацію нашого об'єкту. Збережемо цей елемент як келих із гравіюванням, перейдемо до режиму рендера, оберемо appearance та задамо, наприклад, пластик такого кольору. Та бачимо ось такий варіант. За потреби у декаль ви маєте змогу підгрузити, наприклад, логотип нашого університету. Я зменшу його масштаб та оберну на 180 градусів. Зроблю напівпрозорим трохи та натиснемо ОК. Ось келих у пластику. За потреби додайте цьому келиху на дизайн ще додаткове скруглення у ось цих елементах. Ну, наприклад, 1 мм. Перейдемо до рендеру. Бачите, більш м'які відображаються ці грані. Натискаємо рендер, обираємо розміри 1600 на 1200 фінал. Робимо скрин. Та, наприклад, змінимо appearance на скло. Беремо текстурит глаз, фростед, та надамо цієї текстури до келиха і зробимо ще один рендер вже з цим матеріалом. Після того, як ви побачите, що завдання було виконано, ви отримаєте фотореалістичне зображення келиха у вигляді чи такого, чи іншого скла та пластика відповідного кольору, який ви надали до цього елемента. Нехай вам щастить, на все добре!